Вони з невеликого селища Нікопольського району на Дніпропетровщині. Проте їм дякують зі всієї України. Мешканці Тумаківки, згуртувавшись, допомагають українським захисникам. Збирають харчі, ліки, одяг, засоби гігієни і все це везуть на передову в найгарячіші точки. Та найголовніше для кожного бійця – бронежилети. Їх навчились виготовляти самотужки і вже за неповні 3 місяці війни зварили більш ніж 600 броніків. Виготовляють їх і власним коштом. Допомагають і небайдужі. Як гуртом тримають волонтерський Тумаківський фронт, наша Ольга Величко розкаже. Ще в середині лютого вони мали власний бізнес, платили людям зарплату та будували плани. Сьогодні ж… Так у нас проходить ранок. Оце сьогодні зараз все їде на харківське направлення. Це їхні нові реалії. Вони – підприємці із селища Томаківка Нікопольського району. 4 родини, які поклали на важелі свою роботу та заробіток. Коли з їхнього селища на фронт пішли перші бійці, постало питання захисту та амуніції. Кажуть, гостра потреба була у бронежилетах. Процес виготовлення йде повним ходом. Це зараз. Про виробництво бронежилетів вони знають все до деталей. Та для цього знадобилося чимало сил, нервів, спроб та, звичайно, власних коштів. Поки підібрали електроди правильні, поки підібрали метал, який потрібний, поки отшили так, як треба, почали мінятися опитом, почали бачити наші ошибки, почали їх ісправляти. Виходить, на 2 руки, на 2 гаражі, на 2 команди пішов ефект. Коли зварювання металу опанували, виникла інша потреба – цупка тканина. Я свої кошти $1600 перерахувала в Туреччину, в Стамбул. Не було тканини «Оксфорд 1200» ніде, не в Україні, навіть в Стамбулі. Знайомі поплили на кораблі в шторм, купили ту тканину. Логістику построїли в Польщу, відправили її в Варшаву, з Варшави у Люблін. Так почалися відшив наших бронежилетів. Тумаківці кажуть, доки кожен бронежилет не протестують, на фронт не передають. За це вже отримали вдячні відгуки. Спасибі передавали і командири підрозділів, і рідні військових. Жіночка телефонувала, плакала в телефон. Це було приблизно, наверное, в кінці березня, що ваш бронежилет врятував життя моєму чоловіку. Ми плакали всі. Їхній координаційний штаб у Нікопольському районі люди називають Криївка. Хоча самі волонтери прозвали його маленьким мурашником. Медикаменти, їжа, одяг, взуття, засоби гігієни і, звичайно, броня. З невеликого приміщення в селищі цю допомогу доправляють військовим напередок. Дуже дякую Лілії Лях та команді. Рота охорони в нас тепер трошки вдягнута. Знайшли мені, як людині з дуже проблемною та великою ногою, берці літні, щоб моя нога була взута. Трішки в куснях і навіть для тоськи знайшли. Докорінно війна змінила життя і 20-річної студентки Яни. На носі у дівчини захист диплому з політології. Проте, зізнається, про навчання зараз жодної думки. Каже, більш корисною відчуває себе у волонтерському штабі. Після війни, мені здається, я буду і фармацевтом, і, я не знаю, ходити в походи, в гори, буду знати, як варити бронежилет. Що таке ресори, що таке плити і взагалі про все. Дуже багато моїх одноліток, вони всі в ТРО, в ЗСУ, є снайпера. І мені дуже прикро те, що нам всього по 20 років, 20, 23, 25, і вони зараз там кладуть своє життя. От ми передаємо хлопцям нашим 6 бронежилетів, обув. З миру по нитки Путіну петлять. Надихає на плідну роботу томаківців не лише дяка хлопців з передової, а й 10-річна Уляна піснею. Дівчинка співає для військових. Популярна нині «Я, Україна» у виконанні маленької Уляни вже стала молитвою для бійців на фронті. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль. Що мене цілять звідусіль. Коли перше почула цю пісню «Я Україна», накачувалися сльози. Вона розповідає, яка в нас сильна країна, що захищає наша країна нас від куль, що в неї цілять звідусіль. Наша країна дуже сильна і непереможна. Співає дівчинка вже 5 років. Викладачка вокалу Галина каже, боялася, що Уляна на час війни замкнеться і покине спів. А маленька зірочка сцени навпаки наполягла, аби тепер її репертуар був виключно з українських пісень. Хотіла її переключити як педагог. Думаю, ну, можливо, щось таке нейтральне поспівати, можливо, і веселе. Вона не думала навіть про це війну. Ви знаєте, вона каже, я не можу співати зараз в цей день, в наш час, оці пісні, які
веселі, веселого характеру. Кожен воює на своєму фронті. І ми хочемо воювати з тим, що ми з нашою зброєю, піснею. Уляна зі своєю викладачкою з вокалу пішли далі. Готують концерт на підтримку військових. І з українськими піснями поїдуть до хлопців на передову. Будьте сильні. Дякую вам велике за кожен новий день. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».